Далі з нами Любов Цибульська, експертка стратегічних комунікацій. Вітаю вас, пані Любов. Вітаю. Ну, по-перше, зі святом вас, Дня журналіста. Можливо, там хтось сприймає, хтось не сприймає це за свято, але для нас, як для колег, це, звісно, професійне свято. І хотів би почати нашу розмову з доволі непростого. Війна триває в нас не тільки на полі бою, вона і інформаційно почалася ще задовго до повномасштабного вторгнення. Так от, Росія продовжує вести потужну дезінформаційну кампанію. На що вона зараз в основному робить тиск? На що її дезінформаційна кампанія найбільше спрямована? Давайте почнемо з вами спочатку із зовнішнього світу, з Європи, Сполучених Штатів. Її кампанія спрямована на те, аби зменшити підтримку України. Підтримку України як військову, тобто, щоб нам не давали зброю, так і політичну. І от зараз напередодні саміту миру, ініційованого Україною, ми бачимо, що Росія намагається проштовхнути свої ідеї, бачення цього питання. Тобто Росія намагається зробити все, аби українське бачення формули миру не було єдиним. І через країни, нейтральні країни, країни глобального півдня проштовхує інші формули. Ось, ми дуже сподіваємося, що цього не станеться, подивимося, тому що насправді весь цей саміт миру покликаний утвердити українське бачення як єдине. Так, і зібрати максимально багато союзників навколо нього. Ну, а якими засобами вона зараз намагається впливати? Через які інструменти вона намагається впливати на західного обивателя, на західні політичні еліти, щоб вплинути саме в важливому питанні забезпечення і допомоги Україні зброєю, зокрема, там і матеріальної підтримки, таке інше? Цілий спектр інструментів. Дуже багато. Дивлячись, в якій країні. Перше, вони завжди намагаються максимально політизувати питання України. Тобто, наприклад, якщо це вибори в Сполучених Штатах, вони намагаються всунути туди Україну і показати, що Україна є таким предметом конфлікту. Так? І що навколо України ось треба мати оці всі гарячі обговорення навколо українського питання. Якщо це глобальний південь, так само. Насправді проблема полягає в тому, що ці країни активно тиснуть на Захід. І ми знаємо, що в країнах глобального півдня Росія має дуже серйозні політичні лобі. Так? Тобто вони безпосередньо впливають на політику. Часто займаються там корупцією політичною. Тримають велику частину їхніх економік під своїм контролем. Зокрема, мова йде про Африку. Тобто є дуже багато різних механізмів, і Росія її всі застосовує. Що стосується такого тільки інформаційного аспекту, то безумовно Росія намагається поляризувати так само ці суспільства, використовуючи існуючі, часто вже існуючі проблеми. Так? Чи це емігранти, чи це вибори, будь-що, що зараз хвилює суспільство. Так? Ми знаємо, що, наприклад, в країнах Європи Росія часто включає ось ці антиукраїнські настрої, говорячи про те, що політика до українських біженців, до українських емігрантів значно краща, ніж до інших біженців. Це несправедливо. Ми бачимо зараз величезну таку хвилю обурення, яке йде від жителів Близького Сходу, зокрема Палестини, які говорять, що чому реакція на конфлікт в Україні не така, а на... Пані Любов, будь ласка, повертайтеся, давайте повертайтеся. Ми бачимо цю активність, але так само і... Зв'язок трішечки підвисає. Ми розуміємо, в яких умовах складних ми зараз працюємо. Обмеження електропостачання впливає на зв'язок. Зрозуміло, що... Але з іншого боку, ми, цивілізований світ так само розуміє, що є різниця між війною в Палестині
І є різниця між війною в Україні. І це, ну, для нас це очевидно. Можливо, для європейського обивателя не очевидно. Якщо Росія так уміло грає на цих настроях, вона використовує ж не просто сарафанне радіо, вона використовує якісь інструменти масового покриття. Ми бачимо Латвія, Литва, Естонія, Франція. Інші країни відмовляються від трансляції російських телеканалів. І це обмежує вплив росіян. Ми бачимо обшуки там в Європейському парламенті, в інших закладах, де йдеться про вплив Росії на політиків. Тобто протидія іде. Але з іншого боку, наскільки вона ефективна є, ця протидія, наскільки ефективно все ж таки Росія впливає на ситуацію в Європі, зокрема, найближчі до нас, і чи не найбільшу зараз по рівню допомоги разом із Сполученими Штатами? Ну, Європа, це ж таки, розумієте, велике утворення. І коли, знаєте, ми можемо говорити цілісно про всю Європу. Говоримо про окремі країни. Десь ефективно, десь неефективно, десь в Росії більша присутність, десь менша. Десь у них присутність деякі політики, так, які фактично не працюють. Десь у них присутність на рівні медіа, десь вони присутність на рівні меншин, так, російськомовних. Якщо мова йде, наприклад, про ту ж саму Естонію, так, тобто в них є частина країни, яка спілкується російською мовою, або Латвія, так, так само є ця загроза. І тому вони дуже добре розуміють, яка небезпека від російських медіа. Ось, але коли мова йде про там певні країни, як Італія, наприклад, так, то тут уже більше скільки медійна присутність, скільки політична, то в них якось політичні союзники. Тому що Росія один з методів, чому ми, наприклад, я дуже не люблю, коли кажуть, що гібридні загрози – це тільки дезінформація та кібератаки. Ну, це не тільки, це так само і підкуп, це і економічне втручання, це дипломатичний шантаж. Наприклад, в деяких країнах Росія активно втручається у вибори, просуваючи певні сили. Часто вона просуває, допомагає різним силам для того, щоб суспільство сварилося, скажімо так. І допомагаючи певним силам потрапити в парламент, потім починають пропускати, ініціювати ці сили усілякі антиукраїнські, наприклад, ініціативи. Це ще один метод, який використовує Росія. Тобто все залежить від контексту, все залежить від регіону. Ми знаємо, що, наприклад, для європейців це одні меседжі, для країн Африки і там загалом там глобального півдня це зовсім інші меседжі, так? Тобто вони грають більше на цій нелюбові цих країн до НАТО, так? І загалом до Заходу, до цієї багатої білої людини. І вони позиціонують себе як таку антисилу, так? до антизахідну таку силу. І кажуть цим країнам, що приєднуйтеся, давайте створюємо таку коаліцію проти Заходу. Захід був настільки несправедливий до вас стільки століть, а тепер давайте ми створимо проти нього свою силу. Ну, це якщо стосується країн, наприклад, третього світу, там Африка, можливо, Південна Азія, можливо, там ці там наративи десь частково і працюють. Але те, що стосується, наприклад, роботи із європейцями. Ну, наприклад, якщо європейці, німці, умовно кажучи, чують про те, що Соловйов або Скабєєва каже: ну от ми зараз точно, ви вже червоні лінії перейшли, і от ми зараз точно вам на голову кинемо чергову ядерну бомбу. І сидять такі собі німецькі бюргери і думають, да, треба боятися. А потім виходить, умовно кажучи, там якась політична сила німецька, проросійська або там права, ультраправа, каже: так, ми отут всі так злякалися, давайте разом боятися, давайте візьмемося за руки. Тобто німці, здавалося б, такі ситуації мали б сказати: ні, почекайте хвилиночку, чому? Ми готові боронитися, ми будемо боронитися, замість того, щоб підняти лапки. Чому в їхньому суспільстві, чому в їхньому інформаційному просторі ці наративи так легко приживаються, які росіяни туди вкидають? Тому що у кожних цих країн є свій контекст, є свій історичний навіть ґрунт, свій політичний ґрунт. Якщо ми говоримо конкретно про Німеччину, то в Німеччині дуже потужні такі антимілітаристські настрої, як ми знаємо, так, такі пацифістські настрої. І вони не до кінця розуміють
особливості української війни. Хоча я би насправді на Німеччину особливо не жалілася, тому що порівняно з тим, яка у нас була взаємодія з Німеччиною ще кілька років тому, зараз ситуація значно краща. Зараз вони значно більше розуміють російську загрозу. Ну і це ми бачимо безпосередньо у тій допомозі, яку вони нам дають. Ну, це скоріше політичне рішення, яке, в принципі, може базуватися, звісно, може, ми не знаємо соціології на запиті самому суспільному, але з іншого боку, якщо політичні еліти, попри всі загрози, які лунають від Путіна, від його там різних посіпак, які кажуть, що ми от зараз точно в червону лінію перейшли і вдаримо, і вони кажуть, ні, почекайте, загроза, ми оцінюємо, як Шольц сказав, ми не вбачаємо погіршення ситуації, наприклад, після того, як ми дали дозвіл бити нашою зброєю по території Росії. Тобто, знову ж таки, це інформаційна складова, яка недопрацьована росіянами. Чи є теж, зрештою, розуміння політичне в самих лідерів Німеччини, що насправді ця загроза просто висмоктана з пальця? Немає, я думаю, такого глобально. Це ми так думаємо в Україні, що ось ця ядерна загроза є не такою суттєвою. А з моїх зустрічей, з моїх конференцій на Заході і всіх моїх поїздок, я можу вам точно сказати, що ці великою мірою ці погрози Росії і про загрозу ядерного удару фактично говорять скрізь. Єдине, що нам варто, ми не можемо просто казати, що це все маячня, так? Ну, тому що тоді це не конструктивно, це не серйозно. Нам треба пояснювати, з моєї точки зору, що насправді ядерна зброя працює значно ефективніше, коли вона не є використаною. Тому що якщо Росія використає ядерну зброю, то це означатиме, що в неї більше немає ніяких карт в кишені. Ось. І тому вона може безкінечно довго погрожувати нею і таким чином тримати в напрузі всі ці країни. Ну от ми бачимо силу селену статей, які з'являються в західній пресі. І вони, на наш погляд, вони дуже часто маніпулятивні, які опираються на анонімні джерела. Ці анонімні джерела повідомляють часто інформацію, яка не відповідає дійсності. Ми звикли довіряти західним ЗМІ, ну, тому що, мовляв, вони авторитетні і таке інше. Вони перевіряють інформацію, у них там фактчекінг присутній великий, таке інше. Але бачимо по факту, що так не відбувається. Йде відступ від тих самих стандартів, про які ми дуже багато говорили. Знову ж таки, це що? Це гонитва за клікабельністю, за читачем, за гучними заголовками? Чи це вплив, знову ж таки, дії Росії на тих, хто пише ці статті, на редакції таких поважних видань? Я би не узагальнювала так. Тому що всі ці медіа різні. Працюють різні журналісти. Є чесні і добросовісні журналісти, є недобросовісні. Уявіть, якби сказали, що всі українські телеканали брешуть. А ви б сказали, ну чекайте, ну це несправедливо. Даруйте, давайте, дивіться так. От одного тижня на політику може вийти стаття абсолютно нормально, збалансовано написана, а наступного тижня може вийти стаття на базі анонімних джерел в одному і тому самому виданні. Те саме Вашингтон, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Кор'єра делла Сера. Ми це спостерігаємо постійно. Знаю, так. Тому і кажу, що журналісти різні. Дехто дійсно когось Росія, те, що називається, кружить. Росія приділяє увагу і створює таку бульбашку навколо них. І тому вони іноді бувають заангажовані. Тому треба поговорити з редакціями. У нас, на щастя, от зараз є вже, наприклад, Washington Post, та вже є їхнє бюро в Києві. Так, цього раніше не було. І я дуже сподіваюся, що інші медіа матимуть теж свої корпункти не в Москві чи де-інде, а саме в Києві або бодай у Варшаві, так, ті, які покривають Україну. Тобто тут треба працювати з медіа, не ображатися, не налаштовувати їх проти себе, а працювати з ними бажано конструктивно по кожному окремому випадку. Тобто наша позиція має бути більш проактивна? Так, я взагалі, знаєте, як людина, яка була і журналістом до там багато років тому, а потім працювала в державних комунікаціях, я знаю, я побувала з обох боків, я знаю, що найкраще це працювати, активно працювати журналістами.
не сприймати їх як ворогів. Це часто така помилка влади, коли вони думають, що журналісти апріорі всі такі трошки ворожі. Це так не працює. Краще завжди намагатися пояснити, намагатися щось дати журналістам для того, аби мати нормальні стосунки, дати в плані інформації, звісно. Що, Любов, дякую вам за ваші відповіді, за участь в програмі. Любов Цибульська була з нами, експертка стратегічних комунікацій. Ми говорили зараз про комунікації на такому європейському, американському, глобальному рівні. Будемо говорити ще про ці комунікації з нашим колегою Олексієм Мустафіним, який буде нас трішки далі. А зараз Михайло Самусь до нас долучається, заступник директора з міжнародних питань Центру досліджень армії, конверсії і озброєння. Радий бачити, Михайло. Вітаю вас. Ваш погляд на війну і інформацію, як взагалі інформація впливає сьогодні на війну? Ну, насправді, якщо говорити з військової точки зору, то інформація – це один з доменів сучасних бойових дій. Тобто зараз це не три домени, як було до останнього моменту, у всякому разі до початку 21-го століття, тобто це земля, повітря і море. А зараз це і сайбер, і, звісно, інформація. Інформація є одним з основних елементів ведення бойових дій зараз, оскільки, коли ми говоримо про війну насправді, або це, власне, ВОФЕ, як кажуть, тобто поле бою, або це навіть війна, як за класикою інструмент досягнення політичних цілей, все рівно ми маємо справу з людською свідомістю. І от вплив на людську свідомість це може здійснюватися фізичним способом, тобто засобом збройної боротьби, а можна впливати на свідомість і інформацію. Тобто, насправді, людина, мабуть, ще більш сприймає і більш чутлива до інформаційних впливів, ніж до впливів збройної боротьби, тому що збройна боротьба – це фізичний вплив і вплив, звісно, психоемоційний, але з точки зору формування певних настроїв, як у війську, так і в суспільстві, або навіть формування під впливом певних наративів, все-таки інформація, мені здається, на даний момент має навіть більший сенс. Ну от візьмемо навіть Росію, та російську імперію. Зараз Росія начебто має ще багато танків, ще багато ресурсів, однак ті втрати, які вони несуть, начебто не впливають, нам так здається, не впливають на ситуацію. Це вони так намагаються, Михайло, даруйте, це вони так намагаються показати, що це насправді не впливає. Так, ну, тобто у нас складається зараз ілюзія, коли ми, от зараз ми почнемо говорити, що більше 500 тисяч вже загиблих, причому це підтверджує не тільки український генштаб, це підтверджують і наші західні партнери, і офіційні, і неофіційні, і осінтери, вони демонструють те, що реально втрати просто ну, неймовірні, не тільки для 21-го століття, а можливо і для 20-го століття на фоні тих світових війн, які людство пройшло. Все рівно таке враження, здається, російська пропаганда це так формує, що для російського населення це абсолютно не має жодних проблем втрачати стільки населення, людей, батьків, синів і так далі. Насправді, то, звісно, воно впливає. Але настільки є закритим суспільство в Росії, настільки авторитарний режим путінський контролює ситуацію, в тому числі інформаційну, страткомівську, що у нас складається враження, що це настільки стійка система. Насправді, звісно, ні. Але це дійсно проблема, що в тому числі і в світі сприймають. Ну, якщо ми візьмемо там глобальний південь, вони вважають, що це дійсно так і є, що Росія настільки сильна, настільки росіяни сильні духом, що ну, їх неможливо перемогти. Це доволі сильно на них впливає. Для тих людей, які не знають, хто такі росіяни, не знають сутність цих людей, це може грати дійсно і потужну карту. І у міжнародних відносинах ми це бачимо, в дипломатичних операціях і так далі. Інформаційно-психологічна війна, яку ворог веде проти України, чи є у нас зараз якась критична оцінка того, що відбулося, і того, що відбувається, на ваш погляд? Ну, насправді є Центр протидії дезінформації при РНБО. Він зараз досить активно працює, і це видно, що ситуація міняється дійсно на краще. Йде комплексний аналіз. У них навіть на сайті є публікації стосовно аналізу російських впливів і в Європі, і по конкретним країнам, і в тому числі і
стосовно України. Звісно, що ще раз повторюся, що насправді от інформаційно-психологічна площина, вона дуже складна з точки зору реагування, вивчення і, звісно, тим більше створення якихось засобів протидії. Тобто тут без комплексного і системного підходу неможливо, особливо якщо говорити про так звану гібридну війну. Тобто ми можемо використовувати різні терміни. Гібридна війна, вона і полягає в тому, що використовуються якраз різні засоби, в тому числі важливий компонент тут є інформаційно-психологічної операції, саме для впливу на свідомість. Якщо подивитися, як зараз намагаються росіяни впливати на українське суспільство, саме використовуючи проблемні моменти, навіть проблеми з енергетикою. Тобто росіяни нам руйнують енергетику, а ті інформаційно-психологічні операції, які проводяться, вони намагаються розповсюджувати думки, що це українська влада краде, і тому у нас немає світла. Начебто, все на поверхні, і летять ракети, руйнують українські електростанції, світла немає, і дефіцит електроенергії, тому що росіяни знищують нашу інфраструктуру. Але при цьому вони використовують цей момент, і причому я думаю, що саме для цього вони і розстрілюють енергетику, тобто важливий компонент мети і завдань при розстрілах цієї української енергетики, саме проведення паралельних і обґрунтованих саме цими обстрілами і ситуацією в енергетиці інформаційно-психологічних операцій. Тобто і це можна дивитися. От зараз дуже цікаво для спеціалістів спостерігати, як ці наративи розповсюджуються через TikTok, через Telegram, через коментування повідомлень. Тобто боти, цілі угруповання ботів налітають і в соціальних мережах, і в ЗМІ під коментарями намагаються впровадити цей наратив, що це насправді Росія тут ні до чого, що це саме Україна сама себе призвела до такої ситуації, бо ми крадемо, бо в нас корупція, бо в нас немає порядку і так далі. І хочеться додати, Путін прийде, порядок наведе, все буде добре. І вже відразу хочеться заявити, так Путін, введи вже. Це начебто на третій рік війни, абсурд те, що ми зараз говоримо, але насправді, коли почитаєш ці коментарі, здається, що можливо, на когось і працює. Михайло, ви знаєте, працює так, і інколи диву даєшся, як люди, здавалося б, які були в Європі, які поїздили по світу, які мають як мінімум вищу освіту, точно якесь уявлення про те, як формується економіка, як працює якийсь конкретний бізнес, починають постати картинки про те, що так це що, ми заплатимо високі тарифи за електроенергію, щоб відновити станції, наприклад, Ахметова. Та ні, Ахметов на цьому не заробляв, він не заробляє, він заробляє на експорті електроенергії. Але людям важко в це повірити. Або, наприклад, постять картиночки про те, що вартість електроенергії в Україні тепер вища, ніж у Британії, Німеччині, Франції. Почекайте хвилинку, це не так. Ви просто банально відкрите статистику країн цих і подивіться, що ви постите. Але факт залишається фактом. Люди, які жили в Європі, вони знають, що електроенергія в Європі на порядок вища. Тобто це буквально так. Тобто в них, якщо у нас буде зараз після підвищення вашу сьогодні сказати, наприклад, 3-4 тисячі, так це $100. Таких цін немає, щоб британець заплатив $100 за світло на місяць. Він платить і 300 фунтів, і хтось більше, тому що там електроенергія завжди була дорожча, і вода дорожча, і опалення. Тобто комунальні платежі завжди в Європі займали значну частину сімейного бюджету. Це нормально. У нас просто оцей радянське чи постсовкове сприйняття, що комунальні платежі мають бути дешевими, це, звісно, воно присутнє. На цьому Росія грає. Росія грає і часто успішно. Тому що, додається те, що і українські політики інколи використовують ці тези для того, щоб трошки поборотися і трошки розхитати опонентів. Це зрозуміло. Мене дивує інше, наскільки люди у нас не можуть навчитися, що насправді на нас впливають, і при тому перед тим, як сприймати якусь інформацію, просто видихнути, подумати, а потім починати робити висновки. Тобто прочитав інформацію, подумав, а потім робиш висновки. І це, можливо, головний метод, як взагалі працювати з інформаційним простором зараз. Не можна зараз приймати будь-яку інформацію. Будь-які заяви чи думки, чи навіть статті в дуже-дуже поважних газетах. Ми бачили, скільки в західній пресі за останні 3 роки виходило
публікації, які треба перевіряти, і потім виявлялося, що там абсолютно якісь анонімні джерела, яких, можливо, і не було, і те, що там висновки робилися, абсолютно нереальні. Але на основі цих висновків вже робиться купа подальших домислів і так далі. Ну от ми щойно про це з Любов'ю Цибульською, експерткою стратегічних комунікацій, говорили про саме про ці речі, що навіть в західній пресі це з'являється, і ми починаємо це сприймати на віру і думаємо, що от десь хтось за нас розумніше перепровірив, а ми вже от можемо тільки засвоїти і не думати. Інформація лежить в основі війни, ми це розуміємо. Інформація різного характеру, розвідувального, інформаційно-психологічний і таке інше. Але інформація все ж таки панує в сучасному світі тим більше. І от ми бачимо реакцію московитів якраз на дозвіл європейських політиків, американців застосовувати свою зброю, надану ними зброю по території Росії в межах певних, звичайно. І от одразу реакція росіян, а ми вам за це вдаримо ядерною бомбою, кажуть їхні глашатаї. А Путін каже, ну ми подумаємо, як вам помститися, ми десь там установочки тихенько поставимо і пульнемо по вас, коли ви спатимете. Але з іншого боку, Шольц, Макрон приймають рішення, що таки да, ми будемо бити. Тобто, очевидно, інформація, яку вони отримали, свідчить про те, що все це, що кажуть росіяни, це просто вигадка, це просто казка. Це означає, що вони перестали боятися і перестали вірити те, що каже Росія? Ну так, зміни відбуваються. Дійсно, ми коли там 5 років тому, і 3, і 2 роки тому, і рік тому, коли дивилися на процес ухвалення рішень і в адміністрації Байдена, і в Німеччині, і Франції, в інших країнах, дивувалися, ну як можна настільки боятися росіян? Ну як можна так сприймати оці страшилки про ядерну зброю, про якісь помахування цими кулаками від Путіна, який там ледве вже ходить і так далі. Але насправді це працювало. У них дуже багато є традицій сприйняття Росії з 20-го століття, з часів Холодної війни, особливо адміністрації Байдена. Там цілий, мені так здається, якийсь клуб любителів оцих джентльменських відносин між Радянським Союзом і США під час Холодної війни. Бо, як вони кажуть, існували якийсь порядок, існували якісь червоні лінії, дійсно, які не можна було перетинати. Там літаком можна було крилами помахати, навіть за 2 метри пролетіти біля іншого літака. А от фізичного контакту не було. І це правда, за Холодної війни вдалося блокам зберегти більш-менш таку ситуацію стабільно. Зараз інша ситуація. Українці беруть і топлять ракетний крейсер «Москва». Від чого, я думаю, що у багатьох там волосся шевелилося. І в Вашингтоні, і в Берліні, і в Парижі. Потім Україна бере, наприклад, нещодавно, і по станції попередження ракетного нападу б'є собі спокійно, і нічого не сталося. А я просто хочу пояснити, що станція попередження про ракетного нападу – це ціла система, там більше десятка цих станцій по периметру Росії, і це є частиною стратегічних ядерних сил Росії. Тобто фактично ми просто взяли, ну, наприклад, це схоже, що ми взяли і установку міжконтинентальної балістичної ракети знищили. Це очі системи ядерної стримування Росії, і ми цю систему просто пошкодили. Якщо б це було в холодну війну, я не знаю, що б відбулося. Зараз Росія просто промовчала. Я думаю, що це також був дуже важливий сигнал для наших партнерів і друзів. Подивіться, ми, українці, це роблять, Росія мовчить, і це означає, що сучасна Росія – це не Радянський Союз. Забудьте про це. Жодних немає аналогії між Радянським Союзом і оцією клікою, там оцими братками, які зібралися КДБшними в Кремлі. Це абсолютно різні взагалі просто планети. І мені здається, це працює, коли українці беруть і сміливо просто знищують Чорноморський флот. Ну не можна було уявити під час Холодної війни, щоб хтось навіть зачепив цей Чорноморський флот. А зараз третини вже немає. І кожної ночі там буквально відбуваються удари морськими дронами по кораблям і суднам Чорноморського флоту, і нічого не відбувається. Тому і зараз, коли Україна почала нищити військову інфраструктуру, створюючи санітарну зону в Білгородській області, нічого не відбулося, окрім того, що Путін, як мені здалося там вчора, чи коли він заявляв, заявив про те, що якщо би американці 3 місяці припинили допомагати Україні, то Росія б перемогла. Тобто це, виявляється, це і був геніальний план Путіна залишити Україну без допомоги американської. Я тут не буду натякати на якусь синхронізацію з тим, що відбувалося в американському конгресі.
де півроку якісь дебати незрозумілі відбувалися, на цьому фоні Путін реально намагався проломити українську оборону на Донбасі. Але це не сталося, тобто Україна не здалася, Україна продовжує боротися. Зараз Трамп, наскільки я розумію, і сам уже почав розуміти, що така антиукраїнська позиція, вона просто вбиває його рейтинг. І зараз, якщо подивитися на спікера Джонсона, то він кожного дня щось каже на підтримку України, що треба взагалі скасувати будь-які обмеження. Тобто сміливість українців, вона міняє психологію, вона міняє ландшафт. І незважаючи на ці потужні інформаційно-психологічні операції, які Росія здійснює і використовуючи в тому числі і п'яті колони, і агентуру по всім країнам, все ж таки лідери країн, вони розуміють, що вони дійсно живуть в новій епосі, і в цій епосі треба брати на себе відповідальність і не боятися Росії. А треба взяти і довести цю справу до кінця. Я маю на увазі руйнацію імперії. Бо якщо ми це залишимо, вони і далі будуть гратися в ситуацію, коли КДБшники будуть чомусь управляти ситуацією і в Штатах, і в Європі. Ну от зараз яскравий приклад. Пісторіус каже, виступаючи там перед колегами, каже про те, що міністр оборони Німеччини каже, ну дивіться, нам до 29-го року треба готуватися до можливої війни з Росією. Росіяни кажуть, якщо з'являться французькі війська там або інструктори в Україні, ми по них вдаримо. Макрон каже відповідь, таки ми по вас вдаримо. Опа, і Росія, ну, так. Затихла, так ніякої реакції немає. Ну, тобто, до цього ж Рябков там розказував про якісь асиметричні удари. Так, так, так. Ну, і де ці, тобто, ну, асиметричний удар – це що, я не знаю. Я бачив недавній приклад асиметричного удару з боку Північної Кореї. Вони почали лайно закидати в Південну Корею. Ну, можливо, і росіяни на кудись на Францію будуть викидати з космоса з супутників лайно. Ну, можливо, але вони ж розуміють, що насправді їхні ядерні страшилки, вони вже просто набили оскомину. І якщо вони зараз будуть просто про це говорити, це вже нікого не цікавить. Якщо ж вони хочуть ударити ядерною бомбою, вони мають розуміти наслідки. І ці наслідки, чим далі, тим більш реально те, що, наприклад, та ж сама Франція, вона не буде терпіти от такого бандитизму в Європі. Просто чим далі Макрон, наприклад, все більше приміряє на себе роль лідера в Європі. Ну, тобто німці, зрозуміло, економічні лідери, а от безпекові лідери, стратегічні лідери, геополітичні – це Франція, очевидно. Тим більше, що якщо, знову ж, прогнозувати раптом чи ймовірно, як завгодно, перемагає Трамп, Трамп скаже, що Європа має нести відповідальність за себе самостійно. Ми будемо ядерну парасольку тримати, абсолютно, НАТО зберігається, але, вибачте, Європа має інвестувати в оборону не менше, ніж Сполучені Штати. Я нагадаю, що бюджет оборони на наступний рік в Сполучених Штатах буде вже під 900 мільярдів. Проста математика, Трамп прийде і скаже, ви витрачаєте 900 мільярдів спільно на оборону? Ні. Давайте витрачайте, бо Росія вам загрожує, а не Сполученим Штатам. Вона лізе до вас. І тоді якраз Франція може стати дійсно лідером. Макрон уже заявляв, в тому числі і ядерна ідея у нього є про ядерну парасольку, спільно інвестувати. Тому це цікавий процес. Змушений закінчувати. Спасибі. Михайло Самусь був з нами, заступник директора з міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії і озброєння. Олексій Мустафін далі з нами. Журналіст, медійник і автор численних книжок з історії. Пане Олексію, ви з нами? Так, з вами. Добрий день. Добрий день. Це приємно, що ви з нами. Я дивлюся от ваш пост, надалі дотримуюся думки, що День української журналістики 16 вересня, і це не свято. Аргументуйте, як колега, журналіст і історик. Ну, мені здається, що День журналістики, якщо казати, День української журналістики, це має бути днем нагадування про те, чим є журналістика, і нагадування про ту ціну, яку сплатила українська журналістика, принаймні окремі її представники, за те, щоб вона існувала як така і діяла в межах незалежної держави. 16 вересня, якщо пам'ятають наші глядачі, зник Георгій Гонгадзе, він загинув в ніч 15 на 17 вересня 2000 року. І мені здається, що ця подія стала ключовою як в сучасній історії України загалом, так української журналістики зокрема. І мені здається, що це мало бути нагадування про те, що
Ну, знаєте, свого часу у Миколи Княжицького була в кабінеті, був надпис знаменитий «Крилаті слова», вислів одного з засновників сучасної британської журналістики. Новини – це те, що намагаються від вас приховати, все інше – реклама. От мені здається, що це дуже влучно описує, що є журналістика. Журналістика – це спроба розповісти правду тоді, коли цьому заважають. І ось це, мені здається, найважливіше в тій професії, яка називається журналістика. І саме нагадувати про це треба. Тобто не пити шампанське з героями своїх статей, а іноді розслідувань, і отримувати від них подарунки, а домагатися, щоб слово було почуто глядачами, слухачами, читачами. І це мало наслідки, в тому числі для тих, хто нібито в такий день зазвичай вітає. Не зовсім щиро, з моєї точки зору, якщо йдеться про справжню журналістику. Підтримую абсолютно ваші слова, вони справедливі абсолютно. Але от на ваш погляд, сьогодні ставлення до журналістів змінилося в кращий чи все ж таки гірший бік? Залежно від того, з чого боку. Якщо казати про політиків, то я вам скажу, що воно не змінилося, воно як було поганим, тобто журналістів сприймали як ворогів українські політики, так і зараз сприймають. Єдине, що старшому поколінню політиків вистачало спритності це хоч якось приховувати. А сучасні політики, вони коливаються між тим, що журналісти їм взагалі не потрібні, медіа, і тим, що журналісти мають виконувати високі партійні чи там державні завдання. А ті, хто цього не робить, вони стають ворогами не лише там на рівні підсвідомості чи свідомості політиків, а мало не публічно оголошуються такими ворогами. Їх позбавляють ефіру, їм не дозволяють спілкуватися зі своєю аудиторією і так далі. Тому мені здається, що я не скажу, що це зміна, в тому сенсі, що суть не змінилася, але хотілося б трохи іншого ставлення до журналістики. Мені здається, що це означає, що і медіа не допрацьовують. Тому що той же досвід західної преси свідчить, що тоді, коли політики бояться преси, розуміють її сили, тоді вони ведуть себе по-іншому. Що стосується аудиторії, то вона змінилася, бо змінилися способи, так би мовити, комунікації, змінилися телебачення, як би ми до цього не ставилися, як люди, які працювали чи працюють на телебаченні, в нинішніх умовах значною мірою занепадає, йому на зміну приходять інші способи комунікації, соцмережі, подібні до них засоби комунікації. І створюється, в тому числі і аудиторії, ілюзія, що кожен може бути журналістом. Тобто людина з смартфоном, яка знімає те, що відбувається навколо, вже є журналістом. І це, з моєї точки зору, це ілюзія, бо завдання журналіста не просто знімати і передавати, а й аналізувати і розповідати, що відбувається насправді, не лише те, що відбувається просто на очах. Бо за кожною подією є певне підґрунтя, яке, можливо, навіть робить цю подію зовсім іншою, ніж здається на перший погляд. І от в цьому сенсі професійні журналісти не є незамінною, не замінили нові засоби комунікації професійні журналісти. Але ставлення до аудиторії, до журналістики, до медіа загалом, мені здається, трохи погіршилося. Ну, тобто, навіть не погіршилося, а стало більш зневажливим. Що, з моєї точки зору, не дуже справедливо. От поява темників. Ми ж це свого часу з вами переживали в професії, і тепер от повертаються. Ну, в тому то й справа, що, знаєте, як в комуністичні часи казали, що історія розвивається по спиралі, а іноді схоже взагалі на замкнене коло. Я пам'ятаю ті часи, нічого доброго в тій практиці не було. І, власне, після того
кілька навіть десятиріч і журналісти, і медіа-менеджери, і політики намагалися якось враховувати ті уроки, досвід, які, до речі, ну, для журналістики це було, звичайно, просто знищення журналістики, для медіа це було спотворення їх реальної ролі і для медіа-менеджерів. А для політиків це насправді історія з темниками початку століття, так можемо зараз сказати. Вона засвідчила, що подібні методи в Україні, принаймні, не спрацьовують або спрацьовують з протилежним знаком. Той, хто застосовував темники, програв. Програв і журналістам, які цьому чинили спротив, десь публічний, десь не зовсім публічний. І програло суспільство, яке саме завдяки тому, що чинився скандал з темниками, зрозуміло, з ким воно має справу при владі. І тому мені здається, що на ці граблі політикам теж не варто було б наступати. Але знаєте, це як те ж саме відбулося з політиками, коли пройшло не зовсім багато часу з Другої світової війни, вони якось остерігалися влаштовувати війни в центрі Європи чи на периферії Європи. А коли, знаєте, пам'ять притупилася трошки, то вже почалося те, що ми бачимо зараз. Те саме, очевидно, відбувається і з способами ведення єдиної інформаційної політики, керування медіа і так далі. Ну, шкода, звичайно, прикро. Але я не думаю, що результат буде краще, ніж у 2004 році для політиків, які до цього, так би мовити, вдаються. Ну, на ваш погляд, от, те, що намагається в такий спосіб контролювати інформаційний мейнстрім, інформаційний потік, це від невміння працювати просто із інформацією, з пресою, чи це йдуть шляхом найменшого спротиву, що от в такий спосіб ми так, можемо... Радше це прояв незграбності, невміння працювати з пресою і нерозуміння, як взагалі це влаштовано всередині. Ну, можливо, знаєте, у нас дуже багато людей-дилетантів у владі трапляється, особливо зараз. І це особливо прикро в умовах, коли йде війна. Які просто не мають, можливо, цього досвіду з одного боку, а з іншого боку, ну, досвід вони набудуть, можемо не сумніватися. А з іншого боку, не мають навичок і розуміння того, як це працює. Якщо йдеться саме про ефективну співпрацю, ефективну комунікацію з медіа. Це ж прояви не тільки от в цій історії з Укрінформом, ми бачимо прояви, коли людину, яка вже посварилася з журналістами і була звільнена з посади, потім її призначають на схожу посаду, ніби за там кілька місяців, які пройшли, всі мали забути про те, що було. Ну, от це прояв, так мовити, різні прояви однієї тієї ж хвороби. Доктрина інформаційної політики. От ви досвідчений журналіст, медійник, багато років, вже понад 3 десятиліття в професії. І доктрина сучасної інформаційної політики в умовах війни, вона для вас викристалізувалась? Ви її бачите? Чи от як така вона відсутня, і ми хаотично рухаємося в цьому процесі, намагаючись якось там реагувати на виклики, які нам росіяни підкидають? На жаль, це стосується не лише інформаційної політики. В нас багато що робиться навмання. І, знаєте, зрозумілість помножена на некомпетентність. Вона і дає такий результат. Щодо загального підходу, я не думаю, що ми зараз тут визначимо принципи інформаційної політики. Дуже часто порівнюють, там, знаєте, коли кажуть про інформаційну політику, згадують або про Геббельса, або про червону пропаганду. Але я нагадаю, що і перші, і другі, перші програли в Другій світовій війні, другі в Холодній війні. Бо ті принципи, на яких будується співпраця або взаємодія між владою і медіа в західному світі, англосаксонському, як люблять казати наші сусіди, на жаль, сусіди, вона побудована зовсім по-іншому. Вона побудована на розумінні спільності цілей, на розумінні професії і політиками, і журналістами, і медіа. І вона є більш ефективною. Багато хто казав, що, можливо, навмання ми намацали оце розуміння на початку масштабного вторгнення, і ми бачимо
бачили, як росіяни вщент програли перший рік війни в інформаційному плані. З іншого боку, можливо, тоді був певний переляк в політиків, і вони діяли так, бо вони не наважувалися, так мовити, вживати тих методів, які традиційно вживають українські політики. Зараз так трошки повернулося до цього, але знову-таки, якщо ми кажемо, що треба ефективна інформаційна політика, то вона ефективна тоді, коли вона базується на професіоналізмі і на розумінні тих цілей, які є і перед медіа, і перед державою в цілому. Я думаю, що можливо до цього варто повернутися, навіть отримавши граблями по лобі. Ну, це, знаєте, повернутися, це, звісно, правильне було би рішення, і воно було б суспільно корисним, тому що ми зараз говоримо про свободу слова, як про цінність демократичну, яка, ну, засадничу, фактично, для нас це теж є великою цінністю, ми багато років за це боролися. З одного боку, так, але з іншого боку, треба розуміти, що свобода слова, вона ж, це ж не просто якийсь ідеал, яким всім, який подобається журналістам, які нав'язують його там суспільству чи політикам. Свобода слова – це спосіб спілкування між суспільством і владою. І це підґрунтя, на якому базується довіра до політиків, довіра до влади. Якщо цієї довіри немає, то і зацікавленості в суспільства, ну, в тому, щоб діяти спільно з владою, немає. Тобто, насправді, свобода слова – це така, знаєте, страховка. Це той пасок, який надягає водій, коли сідає за кермо. Можна, звичайно, казати, що він великий ас, і відкинути цей пасок. Але професійні водії цього не роблять. Розумієте? От в чому питання. Тобто, свобода слова – це, з одного боку, ідеал, і дуже добре, якщо ми рухаємося. А з іншого боку, це дуже прагматична штука, якою не треба нехтувати, якщо ми хочемо досягти результату. Ми вже зрозуміли, що це і свободою слова нехтують заради якихось своїх там, очевидно, меркантильних цілей, але в умовах війни ми бачимо і шкідливість неслідуванню принципам свободи слова. Ви абсолютно очевидно згадали от початок великого вторгнення, коли політики, не знаю, там не втручалися в процеси, пов'язані з інформаційною діяльністю каналів, в тому числі не тільки каналів, а взагалі ЗМІ. І ми бачили, який результат це принесло. І зараз ми бачимо зворотній процес. І невже, не порівнявши оці дві речі, не очевидно, що ми рухаємося не в той бік, що ми зараз починаємо програвати за наративами, які нав'язує нам Росія, що Росія починає впливати на нас через соціальні мережі, і ми ведемося на це все, що сьогодні ТЦК вже більше ворог, чим росіяни. Хоча от Сухопутка, до речі, каже про те, що величезна кількість роликів про так звані зловживання ТЦК зняті на тимчасово окупованих територіях росіянами, і люди продовжують це вірити. Є ж очевидна різниця? Ну, зрозуміло. Насправді, якщо ми кажемо про інформаційну війну проти України, то вона ж не... Вона є неефективною, коли вони знаходяться в полоні власних ілюзій. Ми бачили це на початку прямого вторгнення, масштабного вторгнення. А тоді, коли вона використовує ті шпарини, які існують, в тому числі і ті шпарини, про які я казав, щодо недовіри до влади, то вона спрацьовує набагато краще. Тобто треба розуміти, що, ну, ми не з дурнями ведемо війну. Там теж є люди, які, можливо, покидьки, але які намагаються діяти ефективно. І вони використовують наші слабкості, це треба розуміти. І не допускати цих слабкостей тоді, коли це від нас залежить особливо. Медіаграмотність населення, фактично, от як ви зараз її оцінюєте? Ми провалили цей екзамен чи ні? Ні, в нас ще є можливість для поекзаменовок, так би мовити, щоб вже висловлюватися такими порівняннями. Бо, знаєте, як кажуть, нація – це щоденний плебіскит, тобто кожного разу треба проводити іспит. Але значною мірою, ну, це зрозуміло із об'єктивних причин, бо всі ми знаходимося в кризі, і коли там світла немає 7 годин, то, ну, людина більш вразлива для, скажімо так, і ПСО, і маніпулювання через інформацію.
Але з іншого боку, з цим не можна боротися, розповідаючи, що, знаєте, Financial Times розповсюджує російське ІПСО, як це робить на Міністерство енергетики, а насправді цього немає. Якщо люди це бачать на власні очі, на власній шкірі відчувають, то вони розуміють, хто правий, хто не правий. Тобто треба в основі будь-якої інформаційної політики лежить доросла розмова, так би мовити. І мені здається, що громадянам це теж треба робити висновки з того, що відбувається, і вести себе вже не інфантильно, а як дорослі люди, розуміючи, що війна важка, війна дуже сильним суперником, і не завжди союзники ведуть так, як нам хочеться себе. І це, так би мовити, подія вдовгу. І тому треба берегти і власну психіку, і бути опірним інформаційним маніпуляціям, підвищувати власну інформаційну грамотність. І взагалі бути пильними. Це дуже важливо, бо, знову таки, головною метою росіян у цих операціях і взагалі війні, це те, що вони стикнулися спочатку цього вторгнення як консолідованим опором українців, тепер вони намагаються цей опір розм'якшити, зробити більше в ньому шпарин, тріщин і так далі. І це треба усвідомлювати і протистояти кожному на своєму місці. Олексій Рафаїлович, дуже дякую вам за можливість поспілкуватися, за ваші відповіді, за діяльність професії. Спасибі. Олексій Мустафін був спасибі з нами. Спасибі вам. Наш колега, журналіст, автор кількох чималої кількості вже історичних підручників і книг. Отже, будьмо пильними, працюємо над собою. Пам'ятаємо про те, що Росія грає проти нас і грає серйозно. Не споживаємо все, знову ж таки, пам'ятаємо початок великого вторгнення, як ми тоді об'єдналися, як ми тоді фільтрували інформацію. Нічого не заважає зараз робити це те саме. Залишатися далі з п'ятим. Інформаційний вечір у нас триває, і далі він за Яною Конотоп. Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. 834-та доба повномасштабного російського вторгнення нашої оборони. Ми відстежуємо її і аналізуємо. Оскільки сьогоднішній день достатньо насичений з геополітичної точки зору, то саме от з міжнародної тематики і почнемо цей блок нашого вечірнього етеру. З нами в студії Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Мої вітання. Вітаю вас, Тарасе. Давайте от з чого почнемо. З того, що виявляється, у Росії і Китаю не все так добре, як їм обом, можливо, хотілося б. Ну, Кремлю так точно. На шпальтах Financial Times з'явилася такий от матеріал про те, що Путін не зміг домовитися під час свого нещодавнього персонального візиту до Пекіну про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2». І, власне, сталося це через те, що не домовилися про ціну газу. Бо Сі Цзіньпін захотів меншу ціну газу, ніж собі уявляв Кремль. «Газпром», він попередній рік, здається, і так з рекордним падінням завершив. А тут ще от така от невдача. Наскільки це не в радість Кремлю? Ну, насправді, це тенденція, яка от в російсько-китайських відносинах, вона вже має місце далеко не перший місяць і далеко не перший рік, тому що офіційний Пекін чудово розуміє, в якій ситуації знаходиться Москва і в якій залежності від китайського фінансового і до певної міри технологічного і організаційного ресурсу знаходиться взагалі путінський режим, продовжуючи вести свою загарбницьку війну в Україні. Треба розуміти, що з одного боку Китаю вигідно, щоб Росія продовжувала цю війну, тому що насправді такі чином Китай намагається досягнути своїх геополітичних цілей. Тому що, ну, по великому рахунку, у товариша Сі, в нього амбіції не тільки стати регіональним лідером, так, ну, припустимо, там для країн глобального півдня, чим він зараз активно займається, але також стати, ну, скажімо, другим полюсом зі Сполученими Штатами Америки, про що от вони з Джо Байденом говорили 15 листопада 2023 року на зустрічі у Сан-Франциско. І, власне, для того, щоб піднімати ставки от в цій своїй геополітичній грі,
Китаю потрібно показувати Сполученим Штатам, Заходу загалом, що в нього є сфери впливу і важелі впливу не тільки на регіональні процеси, але і от через вплив на ключових регіональних акторів, взагалі на от те, що відбувається на глобальному масштабі. І, власне, для цього Китаю потрібен кишеньковий Кремль і кишеньковий Путін, для цього Китаю потрібен кишеньковий Кім Чен Ін і Північна Корея, для цього Китаю потрібен вплив на той самий Іран і, зрештою, на ключові країни африканського континенту, куди зараз Китай дуже активно продає зброю, насправді. І, власне, от історія взаємин між Путіним і Сі, вона якраз відображає ось ці геополітичні прагнення Китаю. Тобто, з одного боку, товаришу Сі дуже вигідно, що ця війна зараз триває, і вона відтягує політичний і, в першу чергу, фінансовий ресурс країн Заходу, і таким чином полегшує Китаю переговори по, наприклад, відновленню торгівлі з країнами Європейського Союзу. Китайська економіка насправді зараз знаходиться в дуже нехорошому стані. Там, ну, їй буквально десь років 3-5, і зрештою вона піде в рознос, як кажуть. І без того, щоб відновити або доступ до дешевих західних технологій і продавати відповідно товари, вироблені по ліцензії на західних ринках, або без відновлення, наприклад, тої самої взаємної торгівлі з Європейським Союзом на рівні доковідному, як мінімум, та це те, що Китай просить зараз у Брюсселя. Насправді у товариша Сі перспективи політичні всередині країни з точки зору економіки вони от такі собі. І тому, власне, Китай використовує Росію, по-перше, як джерело дешевих ресурсів, да, звідси от якби питання про газ. От те, що китайці хочуть додаткову знижку на газ, було відомо і до візиту Путіна в Пекін. І насправді це не стало сюрпризом для російської делегації. Ну, просто китайці, зрозумівши, що вони можуть уже, ну, просто, як кажуть, вити нитки, та, з путінського режиму, вони взагалі почали вимагати продавати їм газ за цінами, по яким газ відпускається для внутрішнього російського ринку. От. І більше того, вони, це була умова, щоб китайці тільки почали розглядати можливість фінансування ось цього спільного проєкту «Сіла Сибірі». Тому що так, товариш Сі, товаришу Путіну говорить, що, ну, це типу твій проєкт, от ти вкладай в нього гроші, да? Ми там потім подивимося. От. А Росія виступає за те, щоб це було співфінансування, тому що вона фінансово цього не потягне. І таким чином Китай, з одного боку, забезпечує собі доступ до дешевих енергоносіїв, має політичний важіль впливу, ну, ще найменше на країни Європейського Союзу, тому що всі чудово розуміють, ну, що від вплив Китаю на путінський режим, він є ключовим в продовженні цієї російської агресії проти України. І більше того, Китай натякає таким чином ще й Сполученим Штатам Америки, що, ну, от в нього є не просто вплив на якихось регіональних акторів, та, на регіональні країни, але він може впливати на Європу через європейських союзників, він, зрештою, може впливати на Сполучені Штати. І, зрештою, це така для товариша Сі, це, з одного боку, можливість вийти з цього економічного глухого кута, а з іншого боку, це можливість зіграти в розподіл світу між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, зрештою, на двох, абсолютно ігноруючи при цьому там якісь оці всякі геополітичні вологі фантазії путінського режиму. Тому в взаєминах між Росією і Китаєм, насправді, ця тенденція, вона буде тривати. І більше того, тиск Китаю буде посилюватися, тому що Китай чудово розуміє, що, ну, для Росії ця війна є згубною і для путінського режиму. І путінський режим, чим довше триває ця війна, до якої його підштовхує Китай, теж, до речі, дуже хитро це роблячи, тому що зброю Росія отримує від Північної Кореї не тому, що Кім Чен Ін так вирішив, а тому, що йому так підказав товариш Сі. От. І зрештою це вихолостить Росію, дозволить Китаю мати доступ до, ну, принаймні того, що вони називають північна ресурсна зона, так, і зрештою мати вплив, в тому числі, на європейську політику також. От про ресурсність. Власне, газ був ресурсом Росії, яким вона купувала ледь не пів Європи, а то і більше половини, та й не тільки Європи. І от тепер з газом проблеми і дедалі більші. Інша ресурсність – це нафта. З нафтою теж певні проблеми. Наскільки певні, ми зараз будемо розібратися. Буквально цієї ночі горіло ще два НПЗ. Новошахтинський і ще десь у Білгородській області щось палало дуже видовищно. Все це, незважаючи на навіть прямі мови від посадовців глави Пентагону про те, що, ну, це було, правда, два місяці тому десь, не треба бити по МПЗ, це дуже штормить ринок. Не послухалися, правильно зробили, з нашої точки зору. Ринок вже вспокоївся.
Абсолютно так, тим більше, що це насправді була відповідь адміністрації Байдена на такі от суто популістичні і передвиборчі закиди їхніх опонентів з республіканської партії. Тому що ми чудово розуміємо, що щонайменше половина з того, що ми чуємо або бачимо в діях адміністрації Байдена зараз, так? Всі ці заяви і дії, вони продиктовані внутрішньополітичною логікою і, на жаль, цією от передвиборчою президентською кампанією, мабуть, найскладнішою за останні десятиліття в Сполучених Штатах Америки, яка зараз набирає обертів. І там же ж ці історії про те, що Києву дійсно не рекомендували, так би мовити, та наносити ці удари по російських НПЗ. Там перед цим була історія, коли республіканці почали звинувачувати адміністрацію Байдена, що дають безконтрольно зброю Україні, Україна б'є по нафтопереробній інфраструктурі Росії, Росія менше експортує, і це чиста маніпуляція. Та? І тоді падає ціна на заправках у Сполучених Штатах Америки. Це дуже критичний, так би мовити, показник для маленького американця, який голосує в першу чергу орієнтуючись на те, скільки йому обходиться галон бензину. І, те, що це маніпуляція, було зрозуміло, тому що ми б'ємо в першу чергу по потенціалу Росії переробки сирої нафти. Тобто це не бензин. Це здатність Росії продавати сиру нафту на світові ринки. В принципі, враховуючи ті обмеження, які Росія має на сьогодні по розрахунках, не по доступу до ринків, так, а от по розрахунках за нафту. Бо тут навіть не йдеться про цей прайскеп, так званий $60, та там максимальна ціна на нафту. Насправді цей механізм не працює. На жаль, це треба визнати. Але Захід насправді знайшов дуже такий ефективний важіль тиску на країни, які потенційно зацікавлені в тому, щоб купувати російські енергоресурси. І це, до речі, і Китаю насправді стосується. І це на прикладі Китаю це спрацьовує, причому дуже добре спрацьовує. Захід тисне не стільки там на уряди політично, на виробників, там на підприємства, на промисловість і так далі. Захід тисне на фінансовий сектор. Він каже банкам: окей, ви ваші уряди, там підприємці, вони можуть приймати будь-які завгодно рішення. Але якщо ви будете пропускати ці платежі в бік Росії із Росії, особливо в рублях, у вас почнуться дуже великі проблеми. І якраз банківський сектор в даному випадку він виявився найбільш вразливим, тому що гроші це така штука, на яку прямого адміністративного впливу не мають вирішального навіть в диктатурах, скажімо так. От і це почало працювати. І ми бачили насправді, якщо говорити конкретно про нафту, то індійські факіри показали просто майстер-клас, та індійські банки, які вони заохочували, так би мовити, торгівлю з Росією. Індія активно купувала і продовжує купувати російську нафту, але є нюанс. Індія розраховується за цю нафту в рупіях. Ці рупії залишаються на рахунках індійських банків, і російські банки ці рупії конвертувати в рублі і перевести їх на свої рахунки не можуть. Тому що їм індійські банки кажуть: вибачте, ми теж боїмося санкцій. Давайте хай ці гроші лежать у нас, ви їх можете реінвестувати в індійську економіку, і все буде дуже добре. Та? Але для путінського режиму головна проблема полягає в тому, що російська економіка, російський фінансовий сектор цих грошей просто не бачить, тобто вони до нього не повертаються. І, те, що Індія, наприклад, це, до речі, теж було оголошено кілька днів тому, що Індія відновлює закупівлі російської нафти сирої. Тут, з одного боку, це неприємна новина, тому що ми розуміємо, що таким чином путінський режим отримує сигнал, що він все ще може торгувати на міжнародних ринках, попри те, що він робить в Україні, і не лише в Україні, до речі. Але, тим не менше, реальна історія, вона полягає в тому, що російська економіка, російський фінансовий сектор, вони від цієї торгівлі практично нічого не отримують. Тому що всі гроші, які їм за це платить Індія, вони залишаються в індійських банках, в індійському фінансовому секторі. І зрештою, Моді це дуже активно використовує для того, щоб піднімати, так би мовити, власну економіку і цим конкурувати з Китаєм, до речі. Тобто тут теж дуже непроста історія. Це важливе уточнення, бо кожен раз, коли ми читаємо, що Індія купує, Китай купує, то важливо розуміти, що не зовсім купує, скажімо так. Абсолютно. Давайте далі про політичну вже площину поговоримо. Тут Путін зібрав західних журналістів на прес-конференцію і наговорив. Наговорив там про те, що Москва може розпочати постачання далекобійної зброї супротивникам західних країн. Називається асиметричною відповіддю на власне рішення західних країн визнати право України бити західною зброєю по території Росії, її військових об'єктах, тобто тих місцях, звідки нам надходить загроза. Оце про асиметричну відповідь, постачання далекобійної зброї комусь там. Кому це меседж? Про що це меседж? І наскільки це
переконливо? Ну, в першу чергу, це меседж для, як би це дивно не звучало, хоч це було сказано перед закордонними журналістами, але там, якщо просто навіть дивитися от те, з якими виразами облич більшість цих журналістів, ну це ж були керівники інформаційних агентств провідних, з якими обличчями вони слухали відповіді Путіна, ну там все було на цих обличчях написано. Та? Тобто всі чудово розуміли, що дід, як завжди, бреше, от, і він, як завжди, перекручує правду і, якби, ну, знову звучать ті самі старі погрози, абсолютно порожні, які він озвучував вже, насправді, далеко не перший раз. Якщо говорити про цю його ідею, про те, що от нібито Росія може постачати зброю далекобійну, там, яка іншим країнам, звідки ця зброя може там долітати до якихось цілей, по великому рахунку, тут Путін не винайшов велосипед, він просто згадав про досвід Нікіти Сергійовича Хрущова, який розпочав, насправді, Карибську кризу на початку 60-х років якраз такою самою логікою. Тому що у Радянського Союзу не було стратегічних засобів доставки ядерної зброї, які б от з території Радянського Союзу могли б гарантовано знищувати цілі на території континентальної США. І для того, щоб при цьому хоч мінімально підтримувати оці свої геополітичні амбіції, треба було ну, хоч якусь свою більш-менш технологічну той момент зброю підсунути географічно під Штати, щоб вона хоч кудись гарантовано долетіла. І отак з'явилася ідея розгорнути ці тактичні носії ядерної зброї радянської на Кубі. І зрештою, коли Путін у 2014 році анексував український Крим, він діяв за тою самою логікою. Тобто в нього теж, ну, от якби те, що він почав свою війну гібридну, першу фазу та цієї війни проти України в 2014 році саме з Криму, і те, що Крим в першу чергу був приєднаний до території Російської Федерації, на відміну від цього бантустану ЛНР і ДНР, так, те, що в Крим одразу почали надходити величезні кошти, які вкладалися в модернізацію саме військової інфраструктури півострова. Все це, насправді, ще від самого початку свідчило про те, що Путін розглядає Крим так само, як колись Хрущов розглядав Кубу. Єдине, що для Путіна Крим – це був стартовий майданчик для того, щоб погрожувати всім європейським союзникам США. І потім, шантажуючи адміністрацію Обами, сказати, що давай ми з тобою домовимося, з Криму на твоїх союзників в Європі нічого не летить, але ти віддаєш нам Україну, ти віддаєш нам сфери впливу в Східній Європі, в колишньому так званому пострадянському, на пострадянському просторі, і ми собі далі живемо, все окей. От. Тобто, насправді, в цій логіці Путін діє вже 10 років. От він навіть сам для себе він нічого нового не придумав. От і ну, зараз оця історія з Кримом, вона для нього обнулилася, тому що особливо після отримання Україною ракети «Атакамс», ми просто Крим прострілюємо наскрізь. От так у Путіна з'явилася ідея притягнути свою тактичну ядерну зброю до Лукашенка в Білорусь. От. Але там є проблема, бо Путін, очевидно, не дуже довіряє бульбофюреру, так? І, відповідно, він не погоджується на те, щоб ядерна зброя в Білорусі, от, її привезли, і вона залишилася російська. Очевидно, що її привозять і забирають от, на етапі цих навчань. Але Путін розуміє, що якщо Лукашенку залишити, ну, хоча б одну боєголовку, то він зверху на неї сяде і скаже, а тепер я тобі буду розказувати, да, що, як ми будемо дружити далі, там, між Мінськом і Москвою. Тим більше, що в Лукашенка зараз настає непростий період, 25-й рік – це в нього рік виборів черговий, та він готується оголосити військовий воєнний стан в країні, тобто, ну, вже впродовж останніх кількох місяців він підписав, ну, такі дуже цікаві внутрішні документи, він підписав внутрішній указ про функціонування органів державної влади в режимах воєнного стану в Білорусі, і так само він, ну, якби, нормативну базу він підтягає до того, щоб, очевидно, вибори скасувати, тому що він чудово розуміє, що, ну, йому треба буде або знову бігти до Путіна по допомогу, щоб переобратися, так, і це означає попасти в ще більшу залежність від Кремля, або зіграти в гру «разом нападемо на НАТО», так, і тоді ми оголошуємо воєнний стан, бо в Україну Лукашенко лізти точно не хоче, але от маючи ядерну зброю і потенційно маючи амбіцію використати її для того, щоб скинути, так би мовити, трошки от цю залежність від Кремля, це якби для Путіна дуже великий ризик. І зрештою, вся ця логіка путінського режиму, вона зводиться до того, що Росія, так само, як колись Радянський Союз, вона абсолютно не має ніяких переваг в стратегічних засобах доставки ядерної зброї. На тактичному рівні в них там щось є, але
невідомо, в якому вона стані. Ну, з носіями, на жаль, ми познайомилися. Да? Тобто це і ті самі «Іскандери», і ті самі «Калібри», і та сама стратегічна авіація Ту-95, до речі, там, ну, це взагалі літак, який в 55-му році був розроблений, в 50-х роках був розроблений, в 55-му поставлений на озброєння. Але, на жаль, літає. І, на жаль, досі літає. Тому Путін тут нічого нового не видумав. Більше того, буквально сьогодні вони оголосили про те, що вони в Карибському басейні будуть проводити з союзниками спільні навчання військово-морських флотів. Ну, тобто, знову вони вертаються до Куби. Ну, це взагалі просто круг замкнувся, як кажуть. Ну, можливо, навіть це певною мірою символічно, особливо в контексті сьогоднішнього дня, 80-та річниця висадки в Нормандії, але про це трішки згодом. Ще до Financial Times звернімося. Там ще один матеріал, який важливий нам з точки зору перспектив. США готові виділити Україні кредит на суму у 50 мільярдів доларів, і забезпеченням цього кредиту будуть заморожені в країнах Заходу російські активи. Власне, про це ведуться переговори, про це навіть не тільки інсайдери кажуть, але і згадувала міністерка фінансів Сполучених Штатів. Були також переговори на рівні G7. Які шанси на реалізацію цієї ідеї? В Європейському Союзі все дуже складно з консенсусом. Так. Я думаю, що це ідея не стільки про те, щоб виділити нам ці 50 мільярдів, скільки ідея про те, щоб підштовхнути європейських партнерів, зрештою, щось зробити з конфіскацією російських активів, чи принаймні з використанням відсотків, які нараховуються на обслуговування цих російських активів, ну, в тому самому євроактиві, да, в тій самій європейській зоні для обслуговування, да, от таких от міжнародних фінансових ресурсів. І зрештою, бо там є ще й план Б. План Б, який в Європейському Союзі зараз активно обговорюється, це те, що можливо, ну, то цю американську ініціативу про те, що гарантією цього кредиту можуть бути російські активи і їх відсотки, можливо, цей підхід він буде замінений тим, що гарантією кредиту буде сам бюджет Європейського Союзу. Бо і тут одразу можна побачити, що американці, вони дуже активно топлять за те, щоб у Росії ці ресурси забрати і, відповідно, використати їх, по-перше, для підтримки України зараз, а по-друге, для того, щоб відбудовувати все знищене росіянами, ну, плюс репарації, та, які росіяни, очевидно, будуть платити. І Сполучені Штати мають моральне право, так би мовити, бо вони вже це рішення ухвалили. Абсолютно. Щодо тих своїх тих російських активів, які були на території США. Так. І вони зараз намагаються будь-яким способом схилити європейських союзників до того, щоб вони прийняли хоча б якусь версію того, що ці активи можна конфіскувати і використовувати. Ну, але ми бачимо, що європейці пручаються до останнього. От вони вже готові закласти власний бюджет Європейського Союзу під цю справу. Але очевидно, що це ще не фінал цієї історії, і очевидно, що йдуть просто консультації між Брюсселем і Вашингтоном, як це краще зробити. І зрештою, можна зрозуміти європейських партнерів і зрозуміти американців. Чому європейці так дуже обережно до цього відносяться, тому що, зрештою, ці активи російські, вони лежать в європейських країнах. І це їхня репутація, це якби їхнє реноме. Зрозуміло, що для нас, цю ситуацію ми сприймаємо в зовсім інших категоріях. Але для європейців, враховуючи те, що, грубо кажучи, ця схема, вона була, є і буде працювати, їм якби трошки некомфортно від того, що, дійсно, вони можуть зробити щось, що може настільки піти в розріз, да, от з їхніми усталеними правилами і міжнародним законодавством. Американцям в цьому плані легше, тому що, на їхній території російські активи – це в основному нерухомість, і рахунки в банках, які дуже легко арештувати, тобто, там ніяких таких речей немає. А от в Європі є спеціальні, як той самий євроактив, є спеціальні, так би мовити, фінансові зони, де активи фінансові різних країн зберігаються під гарантії, значить, недоторкані і так далі. Тому і європейцям... це зручно, власне, це зручно, це бізнес. Це європейський бізнес, насправді. Давайте ще, якщо ми вже про Європу заговорили, давайте поговоримо про одну із європейських країн, нашу сусідку, польські фермери. Це вже якась така сумнозвісна історія стає, тому що вони знову блокують кордони, блокують, як почали восени, так регулярно від виборів до виборів вони їх блокують. Зараз чергова історія. Питання, коли вони працюють, воно, так би мовити, вже риторичним залишається. Чи таке саме риторичне питання, чому польська влада
така безпорадна з цим питанням? Тут насправді, ну, по-перше, це, як кажуть, ніколи такого не було, і от знову, та, там, з польськими фермерами. По-друге, треба розуміти, що насправді історія, ну, для поляків, для польської держави, для польської влади, ця історія про протести, вона насправді більше про внутрішньопольську проблематику, аніж про, наприклад, взаємини з Україною. Там в цій історії насправді кілька вимірів. Перший вимір починається з того, що ці протести, вони по великому рахунку були приурочені до результатів виборів в Польщі, які відбулися от крайніх, так? Те, що ПіС ці вибори програв, і зрештою ПіС мусив якимось чином відігратися, да? Тобто там щонайменше іде зараз боротьба за, ну, умовно кажучи, місцеві вибори, да, за голоси громад, в першу чергу на кордонах з Україною. І, власне, оці протести, вони орієнтовані в першу чергу на те, щоб вплинути на оцей регіональний вимір. Другий момент – протистояння між Дудою, який є членом Права і справедливості, і Туском, який є опозиційним прем'єром, так, який, ну, скажімо, є політичним опонентом ПІСу. Так, і, відповідно, Дуда використовує фермерів для того, щоб показати, що Туск як прем'єр не справляється з ситуацією. Так? І третій момент – це, власне, протистояння між Варшавою і Брюсселем. Польща, як член Європейського Союзу, вона для ЄС, в принципі, вона є, ну, можливо, трошки менш проблемною, ніж Угорщина. Як би це там дивно не звучало для нас, але ПІС по своїй природі, як політична сила, вона така сама права, консервативна і популістська, як, наприклад, партія Орбана. Фідеш, так? От. Або як, наприклад, партія Фіцо в Словаччині. І політики від ПІСу, вони використовують будь-яку можливість для того, щоб показати, що от вони такі дуже за національні інтереси, вони проти цього європейського диктату, бо от бідні фермери, вони, їх спільний ринок давить, не дає їм заробити прибуток, і польський уряд їх змушений фінансувати, а це порушує правила ЄС, знову штрафи. Коротше кажучи, це проблема Європейського Союзу, що страйкують фермери в Польщі. Це надовго, правильно? Це можна, треба до цього звикнути, правильно? Абсолютно, тому що це буде прив'язано, по-перше, до цього протистояння, яке буде продовжуватися, це прив'язано до виборів в Польщі, і це зараз буде точно прив'язано до виборів в Європейський парламент. Тобто те, що зараз це відновилося, це насправді симптоматично, тому що, ну, ПІС хоче відігратися, в тому числі, отримавши більшість голосів на виборах до Європейського парламенту. Окей, це цього тижня вибори відбудуться, то вони вспокоїться на певний час? На певний час так. От. Угу. Але протистояння, знову ж, між Дудою і Туском, воно буде залишатися, і фермери тут, на жаль, будуть відігравати одну із ключових ролей як інструмент в руках права і справедливості. Ну і ще, пане Тарасе, от, власне, повернімося до сьогоднішньої річниці. В Нормандії відзначають 80-ту річницю висадки. 80 років тому, власне, відкрився Другий фронт під час Другої світової. Змінив, очевидно, архітектуру подальшої війни. Але, напевно, що проводяться паралелі із тим, що відбувається сьогодні. Надто вже багато паралелі. Як вважаєте, сьогодні під час урочистостей, десь там на полях відбувається спілкування, які уроки винесли з тої війни, тих обставин, того союзництва, а які так і не вивчили? Ну, насправді, якщо говорити про, можливо, не стільки невивчені уроки, скільки про повторювані уроки, і це те, про що треба нам пам'ятати. Сполучені Штати Америки вступили у війну в Європі через 4 роки, через навіть більше, да, якщо брати з 39-го року, через 5, після її початку. Навіть при тому, що в них 8 грудня 41-го року був Перл-Гарбор, і вони воювали на Азійсько-Тихоокеанському театрі бойових дій, але в Європі вони висадилися лише в 44-му році. Тобто це для нас, ну, такий чіткий сигнал, що навіть от в цю війну наші західні союзники будуть включатися ще років два. Ну, якщо говорити про ці масштаби співмірні, да, коли от надсилається безпосередньо там експедиційний корпус там тої самої морської піхоти США, так і вони починають брати участь безпосередньо в бойових діях. От, тобто це історія про те, що наші західні союзники, ну, вони швидко їдуть, але вони довго запрягають. І це ми бачимо зараз. Точно те саме було в часи Другої світової війни. І зрештою, ну, дуже гарно насправді в своїй промові про уже вивчені уроки сказав президент Сполучених Штатів Джо Байден, який, виступаючи на цих урочистостях, він сказав, що, ну, пройшли 80 років, але в сучасному світі ми маємо справу з протистоянням тому самому злу, якому ми протистояли 80 років тому. І принаймні на цьому рівні у наших західних союзників є усвідомлення того, що, ну,
від цієї історії з російською агресією проти України і з, ну, скажімо, амбіціями Кремля розгорнути цю агресію, наприклад, проти НАТО, так, в цілому, від цієї історії неможливо сховатися, від неї неможливо десь там відбігти чи якимось чином спробувати політично вмовити путінський режим. Ну, власне, треба готуватися до цієї війни. Та сама Німеччина сьогодні оголосила про те, що вони оновили плани того, як країна буде жити в умовах воєнного стану теж, да? Тобто, ну, всі чудово усвідомлюють, що загроза війни в Європі, вона не те, що ну, якась там гіпотетична чи реальна. Так? Це от та річ, яка ну, практично є неминучою. От. Єдине просто, ну, ми повинні розуміти, що от природа наших західних союзників, на відміну від союзників Росії, які є авторитарними режимами, їм, в принципі, легше між собою домовитися. І вони більш мобільні, тому що їм не треба всередині країн зважувати там, на опозицію, на те, що думають громадяни там, і так далі. Вони там, ну, цар чи фюрер там кулаком по столу стукнув, та, і всі пішли виконувати. Нашим західним союзникам потрібно більше часу для того, щоб домовитися. Але те, що вони, ну, скажімо, в цей процес всі активно включаються, починаючи від Макрона, який говорить прямо про те, що треба відправляти війська в Україну і воювати з російськими окупантами в Україні, поки вони не дійшли до кордонів НАТО, і закінчуючи тим, що той самий Шольц, який є, ну, максимально, так би мовити, та, таку дуже виважену, назвемо це так, виважену позицію займає, от, але тим не менше, Німеччина теж готується до масштабної війни в Європі. І ось це свідчить про те, що ключовий урок наші європейські союзники засвоїли. Єдине, що ну, сучасний світ є набагато складнішим, ніж світ часів Другої світової війни. Технологічнішим, так? Значно. Дуже багато є таких сумних жартів про те, що якби там нацистська Німеччина торгувала з Європою газом, там мала такі зв'язки з країнами там третього світу, то навряд чи все було би так однозначно і на початку 40-х років в Європі. От, тому нашим західним союзникам треба проходити через всі ці перешкоди, але зрештою ми бачимо політичну рішучість, яка, ну, зростає серед наших західних союзників. Тому що дуже багато країн, які ще вчора, позавчора казали, ні, ніколи ми не допустимо там війни ніякої в Європі бути не може, ми ніколи там не будемо ніде воювати. Тепер ми бачимо, що ці країни, ну, ці загрози починають не просто реально сприймати, вони починають до них готуватися. Пане Тарасе, у нас дві хвилинки, і тому от якщо ми вже про Джозефа Байдена згадали і не раз, то тут зрадоньки трішки наробила його заява, яку він зробив напередодні, про Україну і потенційне членство або не членство в НАТО. Умовою безпеки України не обов'язково є членство в Північно-Атлантичному альянсі, сказав президент США. Головне, ніколи не допустити окупації України. Що мав на увазі саме от таким формулюванням? Ну, по-перше, дідо вже в літах. Тому треба розуміти, що це не була офіційна заява Білого Дому, це не був офіційний виступ його як президента, це було його інтерв'ю одному з американських медіа. Другий момент – це явна підготовка до Вашингтонського саміту. Ми чудово розуміємо, що позиція Вашингтона і Берліна, от принаймні на цьому саміті, вона, ну, дуже категорична, Україні не буде надіслано політичне запрошення в альянс. І для того, щоб це підкреслити, для того, щоб збити внутрішню критику адміністрації президента і для того, щоб, ну, можливо, трошки пом'якшити зовнішній тиск на Білий Дім, Байден сказав от те, що він сказав. Причому там насправді він дуже так кучеряво закрутив. От, і там не можна однозначно сказати, що він висловився проти членства України в НАТО. Він просто сказав, що це не обов'язкова умова. Так, так. Ну, власне, ми пам'ятаємо і попередній саміт НАТО у Вільнюсі, а він певним чином вийшов навіть, ну, скандальним, саме через те, що цей от тиск, причому з боку України, він в перший день, ну, там, багатьох, скажімо так, змусив нервувати, потім, зрештою, вирівнялось. Можливо, щоб таких ексесів не було, теж як варіант. Дякую, пане Тарасе. Дякую вам. Дуже цікава розмова. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки, Центру демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, був з нами у марафоні «Незламна країна». У марафоні «Незламна країна» продовжуємо відстежувати 834-ту добу повномасштабного російського вторгнення і нашої оборони. До нас долучається в цій частині етеру дипломат і політик Валерій Чалий. Мої вітання, пане Валерію. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава.
Отже, маємо сьогодні день знаковий, 80-річчя висадки союзних військ у Нормандії під час Другої світової, фактично відкриття Другого фронту в Європі проти гітлерівської Німеччини. Урочистості сьогодні в Нормандії відбуваються, лідери зібралися. Очевидно, крім урочистостей, у своїх промовах і проводять паралелі із тією війною, яку розв'язала Росія вже у цьому 21-му сторіччі. Ви, напевно, відстежуєте ці заяви, ці меседжі. Як би ви охарактеризували їхній градус? Наскільки ці паралелі дійсно чітко окреслені в промовах? Ну і наскільки, на вашу думку, встигають за заявами дії наших союзників і партнерів? Це дійсно так. Для тих же Сполучених Штатів Америки ця операція «Оверлорд» і висадка в Європі – це для них героїчні дії, які підкреслюють героїзм їх народів. Тобто, ви ж знаєте, скільки загинуло при висадці, тобто, і це була непроста операція, і це вже була рішучість, впевненість в перемозі і рішучість. В цьому плані, звісно, дуже важливі меседжі, які прозвучали. Зокрема, Джозеф Байден, президент Сполучених Штатів, він сказав, що нікуди не ділось це протистояння, і зараз він назвав Путіна тираном, який намагається робити те ж саме. Ну, тобто провів паралелі з Гітлером. Ну, я вам скажу, коли там з Джозефом Байденом сильно його не опікають поруч, він робить дуже серйозні історичні заяви. Це перше питання, звісно, дуже чітко. Ну і друге, ви ж знаєте, що Франція говорила про те, що вони думають, чи запросити росіян. Але врешті-решт від цієї, на мій погляд, абсолютно помилкової ідеї вони відмовились. Я нагадаю, що Росія брала участь в цих заходах, але дуже дивно, чому Росія сама собі може присвоїти, як вони зробили з місцем в Радбезі ООН, тобто загарбати просто це місце від Радянського Союзу, де, в принципі, під час Другої світової війни ми знаємо, скільки українців поклали своє життя за свободу і безпеку Європи. Але, тим не менше, ну, зараз справедливість принаймні є, тому що президент України бере участь, а президент Росії не бере участь. Хоча він самопроголошений, але все рівно де-факто його визнали, Путіна, що він там очільник. А я не скажу, що це перший раз. Петро Порошенко був на цих заходах у свій час, і так само підкреслено була позиція України. Але зараз це особливий момент, тому що там просто планується зустріч стосовно війни. І ну, ці паралелі в заявах, все це звучить потужно. Побачимо, що буде за результатами зустрічі. Пане Валерію, 10 років тому під час відзначення 70-ї річниці висадки союзних військ у Нормандії, тоді, якщо я не помиляюсь, Росія була присутня, а ще тоді, 10 років тому, народився нормандський формат. І, власне, він відіграв свою роль протягом цього часу, який минув. Яку, на вашу думку, чим він став? Я думаю, що зараз, як це стосується і історичних подій, дуже складно оцінювати з сьогоднішнього дня ту ситуацію. Я був учасником цих подій. Звісно, на той момент, у 2014 році, під ці дні, я вам нагадаю, яка ситуація була непроста на фронті. І, в принципі, було просто бажання, необхідність знайти якісь рішення, щоб не гинули люди. І я не скажу, що це було велике бажання України саме такий формат мати. Було небажання Сполучених Штатів, президента Обами, проявляти тут першу скрипку грати. Він хотів передати це європейцям. Це щось співзвучне тому, що зараз говорить один з кандидатів, Дональд Трамп, тобто, що Європа має це все брати на себе. Джозеф Байден зараз так не робить. Він не говорить, як Обама, хоча він був тоді віце-президентом. Да? Його, до речі, тоді не було в Нормандії. Але фактично Барак Обама віддав це Франції і Німеччині. Він навіть, по суті, відштовхнув від себе ці питання. І таким чином
пішов, ну, так званий нормандський формат. Насправді дуже багато було процесів тут різних, але що він дав, важко судити. Мені, мабуть, не з руки це говорити, тому що я учасник тих подій. Ну, з моєї точки зору, ми виграли час все-таки. Виграли час для підготовки до протистояння, яке було очевидно, що воно рано чи пізно прийдеться зіткнутися з вторгненням Росії. Але на той момент ми були ще дуже не готові, як з точки зору внутрішньої готовності Збройних сил. Було все зруйновано в 2014 році. Дуже багато агентури російської, попередник Янукович це все здав фактично росіянам. І треба було час, щоб це зробити. Це перше. А друге, наші партнери були ще не готові. Їм також потрібен був час позбутися ілюзій стосовно того, що Росія може піти на якісь компроміси, чи визнає таку позицію договорного. Ні. Цього не було, нам це було зрозуміло, їм не до кінця. Ну, це був складний період, і він залишається непростим, але його, я думаю, мають оцінювати вже в майбутньому. Те, що зараз відбувається, набагато складніше для України, ніж було між 14-м і 22-м роком. Пане Валерію, на полях власне сьогоднішнього зібрання у Нормандії і не тільки там відбудеться зустріч президента США і президента України. Ще ця зустріч, тобто двічі за кілька днів. Друга відбудеться знову ж таки вже зовсім скоро в рамках саміту G7 в Італії. Про що зараз, на вашу думку, можуть бути ці зустрічі? Ви знаєте, як правило, так підряд не робляться зустрічі так от близько. Значить, в даному випадку це, очевидно, добре, що є можливість не просто за один раз, навіть розширеного формату, проговорити, а так от спочатку визначити позиції, а потім прийти до рішень. Я думаю, що між цими зустрічами, очевидно, буде розмова дуже серйозна між країнами-союзниками. Тому що це союзники, я маю на увазі частина сімки, частина члена НАТО разом з США, а сама Японія, вона якби долучається на інших підставах, вона також союзник Сполучених Штатів, скажімо. Тобто союзники проговорять ці питання і стосовно можливостей в військовому плані підтримки, і стосовно економічного, і заморожених активів. Перша зустріч, думаю, буде дуже непроста, тому що фактично будуть питання до президента України не тільки ситуації на фронті, але і інституційної спроможності країни. Це значить, що у нас з корупцією, з боротьбою, що у нас з якісним управлінням, чи які проблеми тут є з енергетичною системою, стійкістю енергетики. Ну, дуже багато питань, які насправді накопичились в двосторонньому діалозі, може, і між президентами безпосередньо. Так що, я думаю, перше відновлення довіри якоїсь, то, яка трошки похитнулася останнім часом, і це треба визнати. Це перша зустріч. А друга, це вже фактично план дій на цей рік, до кінця року. Ну, а далі, вже наприкінці наступного тижня, відбудеться саміт, який називають самітом миру, і до якого дедалі більше готуються. Поки що з підготовки ми чуємо переважно те, що збільшується кількість учасників, але також і з'являються, власне, певні подробиці того, як ця підготовка відбувається. Очевидно, що на саміті вже буде, так би мовити, фіналізація всього того, про що домовилися. А от головна робота відбувається до. І що відомо, от принаймні з інсайдерських джерел, станом на цей мить, на цю мить, що цей саміт миру вже не зовсім про мир. План Володимира Зеленського в результаті цього саміту може перестати бути єдиним і безальтернативним. З 10 пунктів плану миру лише фактично тільки три, і вони стосуються продовольчої безпеки, ядерної безпеки і питання полонених. Ну і кажуть також, що окупована Запорізька атомна електростанція взагалі якось випала
зникла з обговорення. На вашу думку, чим може стати цей саміт? Ви знаєте, що цей саміт, ці плани на саміт, вони були давно складені, а ситуація змінилась. Тобто з тим, з чим підійшли з бажаннями на цей момент, воно не відповідає сьогоднішній ситуації. Тому, по-перше, це називається конференцією взагалі, щоб було би правильно. Ну, саміт – це трошки інша історія. Але можна сказати, що Москва не змогла зруйнувати плани підготовки. Те, що ми побачимо за результатами, будемо бачити. Якщо дійсно той документ, який зараз, ну, вже всі знають, вже з'явився там його частина в різних джерелах, в тому числі українських, то він не є таким, який нас задовольняє. Навіть більше скажу, що дехто з ваших колег-журналістів говорить, що, ну, експертів, що, в принципі, ці поступки, на які Україна пішла, ну, президент України і дипломатія, для того, щоб залучити більше країн, вони можуть створити певні проблеми, можуть бути певною пасткою на майбутнє. Тому є рішення, я знаю, що такі рішення технологічно існують, можна розділити на певні заяви по різним напрямам. Всім зрозуміло, що на цьому саміті не буде вирішуватися питання, не треба будувати за там завищених очікувань. Але, скажімо так, деякі наші слабкості останнього часу в формуванні стратегії тут проявились. І треба зробити висновки для, в першу чергу, президента України, його оточення, яке відповідає за стан справ в державі. Ну і нашій дипломатії, тому що тут я бачу ризики, яких можна було уникнути, запропонувавши інший інструментарій. Чому найбільший ризик, що зараз немає тої гнучкості реагування, яка була раніше, і різноманітних сценаріїв розробки. Тобто йдуть по накатаній дорозі, яка вже давно зовсім не така, як була раніше. Тобто вже там укладений асфальт закінчився. Тут треба окопи рити і будувати оборону. Тому всі бачать зовсім іншу історію. Тому я думаю, що це буде певною мірою такий холодний душ. Не хочеться, щоб він підірвав наш оптимізм. Я думаю, що саміт таким не стане. Але це завжди буває, коли спочатку розгойдують ситуацію, формують завищені очікування, а потім ми отримуємо результат. Тим не менше, ще раз підкреслюю, що якщо б це робити грамотно, в тому числі в інформаційній подачі, то ключове питання, що Москва і ніхто з ворогів не зміг це зруйнувати. До речі, от сьогодні стало відомо, що Угорщина візьме участь у швейцарському конференції з питань миру. І відомо вже, хто представлятиме Угорщину, а саме Петер Сіярто. Ну, в принципі, позицію Угорщини ми знаємо. І Петера Сіярто особисто теж. Чи, ну, яку роль, на вашу думку, він там відіграватиме? Ну, знаєте, я не хочу коментувати Угорщину. От просто не хочу. Країна НАТО, країна ЄС – весь час сидять на шпагаті, штани порвуть. Більше нічого не хочу. Розумію. Тиждень виборів не нині маємо в Європарламенті. Власне, він розпочав ще на початку тижня з голосування в Естонії. Далі країни всі мають протягом тижня проголосувати. Чим важливі ці вибори для України передусім? Ну і які зони ризику, на вашу думку? Ну, вибори проходять в Європарламент, це наш континент, це там, де наша сім'я, не тільки географічно, історично, але й політично в майбутньому. Тому нам важливо, дійсно, які настрої, який ландшафт політичний буде. Я не думаю, що будуть якісь грандіозні зміни. Я думаю, що все-таки ті ключові політичні сили, які зараз на чолі європейської політики ЄПП, тобто вони залишаться. І може бути якийсь там деякий решафлинг там на 4-5 позиції. Можливо, дійсно більше правих голосів прозвучить. Ну, таких крайніх, да, популістських, які шукають простих рішень. Це є такий зараз тенденція. Але загалом я не бачу, щоб це були якісь різкі
зміни в майбутній період. Росія покладає на це великі надії, що тут можуть бути такі для Європи процеси руйнівні, що почнеться дуже розхитувати. Я так не вбачаю. Я думаю, що ті очікування, які були раніше, великі побоювання, вони зараз трошки так послабли. Ну і треба також розуміти, що все-таки це вибори, які, скажімо так, ну, не сприймаються в кожній країні, окремі від Балтійських країн до Іспанії, як ключові в їх країнах. Так? Все-таки це вибори загальні європейські. Тому під них ще будуть проводитись багато там додаткових виборів, і для кожної окремої країни і місцеві вибори. Важливо, що там буде. Але це ми можемо судити тільки за результатами. Я не можу зараз вам спрогнозувати по окремих країнах наслідки. А загалом, я те, що я сказав, я не бачу великих кардинальних змін. Вибори і Польща. От тут я просто одразу уточню, що весь цей польський виборчий процес, який розпочався ще восени, їхніми внутрішніми виборами, спочатку парламентськими, потім місцевими, і Європарламент, очевидно, теж є частиною виборчого процесу, він супроводжується отим напруженням на кордоні, який ми спостерігаємо. І зараз теж. На вашу думку, от після того, як відбудуться ці вибори, певний люфт буде між наступними там якимись виборчими процесами у Польщі. Кордон стане у нас позбавлений блокування. Чи це вже така от перманентна історія, від якої ми нікуди не дінемося? Ну, скажу зразу, що дещо дивує, що у фермерів в польських у них якісь дивні такі періоди, коли українських фермерів самі гарячі події, постійно треба займатися, техніка задіяна постійно, пахота, там все, всі працюють, а у них купа тракторів оцих, от, які можуть собі їхати і блокувати. Я не зрозумів. Тобто, чим вони займаються? Працюють чи блокують? І що це за така організація сільського господарства, де у людей купа вільного часу? Можливо, їм забагато фондів європейським надають. І вони побоюються їх втратити. Так, слухайте, вони побоюються втратити європейські фонди, да, на які справедливо не розраховували, коли Польща приєднувалась. До речі, Франція, наприклад, була жорстко проти цього. Ну, це ж конкуренція. Але подивіться, що поляки демонструють. А ці фонди їм не потрібні. Вони собі спокійно їздять, блокують дороги. Тобто сотні тракторів. Сотні. Може собі дозволити. Європейські фонди. Може їм треба попрацювати на полях? Якщо вони знаходять час блокувати дороги. Але за цим, мабуть, стоять якісь, ну, ззаді стоять політичні сили. Тому що інакше би, це я таку частину сказав, я думаю, фермер польський, він розуміє, що таке праця на землі. Йому не до цього. Тому в мене велика сумнів, що там сидять фермери за кермом цих тракторів. Там сидять оплачувані, мабуть, за цей час найняті люди, які цим займаються. Тому це питання польське, не хочу туди втручатись, але виглядає це дуже непристойно для польської влади. Ну і ще, пане Валерію, попрошу вас прокоментувати заяви президента Сполучених Штатів, ну і очільника Росії. Президент Байден заявив про те, що бити по Росії можна, але не по Москві і не по Кремлю. От таке от уточнення він озвучив у відповідь на пряме запитання від журналіста. Ну а Путін напередодні зібрав західних журналістів і почав погрожувати, що, мовляв, передасть далекобійну зброю кудись, звідки вона може цілити по країнам, які надають далекобійну зброю для того, щоб Україна могла оборонятися від російського нападу. Ці дві заяви прокоментуйте. Ну, я сприймаю якраз цю заяву оптимістично, тому що якщо говорити про заборону дальності там застосування зброї, тобто це як подивитись не знаю, як порожній чи напівповний якась ємність. Тобто можна сказати, що це заборона на відстань, а можна сказати, що це дозвіл на 200 миль, а це, на секундочку, 320 кілометрів. Це вже щось. Тобто я взагалі вважаю, що це перший крок до формування такої
санітарної буферної зони на території Росії, щоб вони в майбутньому не могли з цієї відстані обстрілювати Харків, обстрілювати кордон український. Так що це дуже серйозна заява. А те, що там звучить, що не можна Кремль і Москву, ну це ж американською зброєю не можна. Тобто для стримування таких дій має бути ракети українські на відстань більше 1000 кілометрів, які нам дозволені всіми режимами експортного, ну тобто там, де ми приєдналися, режим контролю за ракетними технологіями, РКРТ, ми нічого не передаємо, ми можемо виробляти ці ракети. І якщо б у нас їх було десь штук 500 на 1000 кілометрів, ну вони, я думаю, трошки подумали більше, чи варто стратегічної авіації по нас бити по мирних людях. Так що я це сприймаю як дуже швидкі зміни позиції Джозефа Байдена в правильному напрямі. І це нам точно зараз допоможе в прикордонних регіонах, особливо там, де збирались під Сумським напрямом, там на Харківському напрямі. Звісно, це абсолютно логічно було з точки зору правил війни. Тобто не йдеться про цивільні цілі, йдеться про скупчення військових, про їх логістику, склади, аеродроми підльоту, тих, що гатять от СУ літаки бомбами по Харкову. Так що це все дуже правильно. Тільки знову, воно все якось приходить, ну, там з запізненням на рік, на півроку. І хотілося б, щоб це було раніше. Ну, нічого, так хоч. Так що я сприймаю дуже цю позитивну заяву. І друга частина, коли його журналіст запитав, ну так а як же ж, там же Путін погрожує, він каже, слухайте, цей диктатор, тиран, він вже 40 років всіх достає. Він просто дістав вже всіх, так що хай не погрожує собі. Це заява сильного політика. Ну, а цей тиран, до речі, от, власне, і вийшов із заявою знову зі своїми погрозами про те, що комусь там щось передасть далекобійне, щоб вони цілили по наших партнерах і союзниках. Що це? Ну, він натякає, що він комусь там передасть іншим країнам чи терористам якусь додаткову зброю, щоб вони погрожували з різних точок в світі. Я нагадаю, що до цього була дуже чітка заява. В разі, якщо там американська зброя буде по в Криму, яким вони вважають російською вже територією загарбаною бити, це буде ядерний апокаліпсис. Ну що, видихнули так, м'яко кажучи, да? Тобто вони. Я думаю, що треба закінчувати з цими покидьками, які просто шантажують всіх. Треба їм показати їх місце, врешті-решт. До цього прийде. І те, що Путін назаявляв зараз, я бачу слабкого, затиснутого, все далі затиснутого, як би слова, щоб не сказати щось недипломатичне. Ну, зробив дурню в житті, ну, звісно, це вже не просто дурня, це вже злочини. Тут вже важко щось сказати, але, ну, принаймні, зараз, ну, я не знаю, я думаю, що це сигнали всі. От для мене це слабкість, оці заяви, те, що там з Росії звучить. Заяви тут, вроді, сильні. Ну, треба закінчувати з цим. Ну, треба вже прийняти остаточні політичні рішення і за півроку закінчити всю цю історію, яка може розтягнутися на роки і десятиліття. Півроку є. Я дуже хотів би, щоб оці всі заяви перетворились в дії. Ми теж дуже хотіли. А вас вітаю з Днем журналіста. Дякуємо. Дякуємо, пане Валерію, за вітання і за розмову, як завжди, змістовну. Валерій Чалий, дипломат і політик, був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».